Вчора на сесії міської ради депутати одноголосно ухвалили звернення до НАТО з вимогою закрити небо над Україною. Пізніше голови прикарпатських громад Асоціації міст України також звернулися до урядів країн-членів НАТО, президента Сполучених Штатів Америки, президента Франції, канцлера Німеччини, послів усіх держав світу щодо необхідності закриття неба над Україною. Кожна згаяна хвилина – це смерті наших громадян, жінок і дітей, знищені українські міста і села. Вірю, що нам вдасться достукатись до світу. Також за 2 доби в Івано-Франківській громаді зареєструвалися та отримали довідку внутрішньо переміщених осіб 1636 людей. Нагадую, що всім переміщеним людям обов'язково треба пройти реєстрацію в центрах надання адміністративних послуг нашої територіальної громади. Цілодобово на вулиці Незалежності 9, 100 метрівка. З 9 до 16 години за адресами вулиця Галицька, 124А, Пасічна, вулиця Гетьмана Мазепи, 185Б та вулиця Івана Павла II, 4 Каскад, а також у всіх сільських ЦНАПах нашої міської територіальної громади. Також у місті працюють соціальні їдальні. Нагадаю, адреси змінюються, інформація про це щодня буде з'являтися на сторінці міської ради та Руслана Марцінківа. Сьогодні харчують у ліцеях номер 5, що на вулиці Івана Франка, 19, номер 9, вулиця Гетьмана Мазепи, 169, номер 18, вулиця Тролейбусна, 7 та номер 22, вулиця Івана Павла II, 24.